Я Андрій Дяченко, заступник командира полку «Азов». Звертаюся до громадськості та жителів Нідерландів з приводу відеозапису, опублікованого в мережі YouTube 18 січня 2016 року, на якому невідомі провокатори, начебто від імені бійців полку «Азов», закликають до насильства над мирними голландцями. Офіційно заявляємо, що цей ролик є жалюгідною провокацією і неякісною підробкою, яка не має жодного відношення до нашого полку. Відео було викладено на щойно створеному фейковому акаунті. Зброя в руках акторів є страйкбольною, тобто бутафорною і несправжньою, а гра акторів – відверто постановочною і неякісною. На відміну від них, бійці полку «Азов» є добре навченими воїнами, які ніколи не триматимуть зброю так, як провокатори в цьому дешевому ролику. «Азов» стояв і продовжує стояти на захисті проєвропейської позиції, а не погрожує мирним жителям Європи і не займається клоунадою, такою як паління прапорів цивілізованих держав. Важко сказати, кому тут присідували режисери-постановники брехливого відео, але просимо надалі всіх людей брати інформацію лише з офіційних джерел і не піддаватися на подібні інформаційні провокації. Всі відеозвернення полку «Азов» публікуються лише на офіційному каналі «Азов Медіа».